Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі Шифенг SF350L. Знову працює, хлопці. Приїхав на участок. Така сьогодні сонячна погода гарненька. Тут у нас приблизно 10-11. Я торік орав тут ним, орав з гноєм. Грій гарненько розкидав і приорало дуже добре. Закрив тут влагу. І от у нас таке. Зараз бачите, робиться. Фрезую, буду садити кусочок картошки, буду садити кусочок гарбуза. Гарбузи також хочу цьорік посадити на ширину фрези, трошки широко, але я думаю, буде добре, тому що не встигаємо їх полоти, щоб фрезою заїхати, сфрезувати, і все було хорошо. Так, поїхали на перші пониженні передачі. Горбок трошки, так як ви бачите, але трактор іде. Бачите, гарненько робить релю, ззаді кришка рівняє. Зараз заміряємо глибину. І як минулий раз ми міряли. О, сховався. Бачите, весь ключ. У нас 18 сантиметрів. 8. Тут ховається ключик. Тут ховається. Тут у нас, бачите, реля. О, до твердого ґрунту. Бачите. Глибина солідна. Глибина солідна і глибини хватає в полні. І йде тракторець дуже добре. Релю робить гарненько. Дивіться. О, різниця. Яка різниця? Так, поїхали далі, хлопці. Рушаю також з місця, бачите, включив фрезу, фреза опущена. І включаю передачу, трактор рушає. Дивимось на виклик.
завершив даний участок. От яка картина вийшла. Вирівняло площу, дуже все добре вийшло. SF350L. Заходьте, хлопці, в гості, переглядайте відео, коментуйте. Гарного всім дня, до побачення!